Катерина Алексєєва з Коростеня стала сурогатною мамою для подружжя італійців. Але пара спершу відмовилася від дитини, а потім обманним шляхом вивезла дівчинку за кордон, залишивши Катерину і без доньки, і без обіцяних грошей. Чому українки дедалі частіше стають інкубатором для дітей-іноземців? Сьогодні про це о 18-й годині на Інтері в програмі «Стосується кожного». І якщо ви готові поділитися своєю історією, стати героєм програми «Стосується кожного», пишіть нам на гарячу кнопку «Подробності UA», адресу якої ви зараз бачите на своїх екранах, і, можливо, саме ця розповідь змінить ваше життя.